Кожні 15 секунд у світі народжується немовля. Кожні 18 помирає людина. Кожні 40 коїться самогубство, з яких кожне 20 закінчується летальним результатом. Решта спроб позбавити себе життя призводять до тяжких травм та інвалідності. Самогубство – 15-та причина смерті в усіх вікових групах. В той же час це друга причина смертності серед молоді віком від 13 до 25 років. Слід визнати безперечний факт – суїцид став трендом серед підлітків. Жахлива мода накласти на себе руки заради популярності. Чималу роль в цьому відіграють соціальні мережі, точніше деструктивні групи закритого типу. Там є все, що потрібно морально незрілій людині – анонімність, формальна реєстрація, рівноправний обмін інформацією незалежно від реального статусу. Соціальні мережі правоохоронцям контролювати дуже складно. Більш того, в державі проблемою груп смерті в соцмережах ніхто не займається. А вступ до будь-якої сумнівної деструктивної групи є добровільним. Бажаєш – приєднуйся. Ні – до побачення. Ніхто не примушує. Десятки смертей. Школярів підводять до фатального кроку, радять, як це зробити. Все подається в цікавій ігровій формі. Спочатку необхідно виконати завдання по типу протримати руку над вогнем протягом декількох секунд або порізати собі руки і викласти фотозвіт про зроблене. Фінал таких квестів – скоєння самогубства так, як вкажуть учасники чи модератор. Клуби самовбивць – не нове явище. Історія знає чимало прикладів. Про це писали в книгах, знімали фільми. З активним розвитком інформаційних технологій зберегти дитину від впливу деструктивних груп стає дедалі важче. Звертайте увагу на те, чим захоплюється дитина, які ресурси відвідує в бурхливих водах інтернету. І якщо мають місце кити чи метелики, це сигнал для батьків. Бо яскрава комаха, котра живе один день, чи найбільший савець на планеті – популярні символи груп смерті.